Добрий день. Добрий день. Андрюс, недавно ви здавали тест TOEFL. Чому ви вирішили його здавати і які виніки отримали? Я здавав тест TOEFL, щоб поступити у магістратуру в Америці. І я отримав 110 балів з 120. Який був ваш заходний узровень володіння англійською мовою? Ну, в школі я не вельми добре вчився, і узровень володіння англійською мовою першопочатково був доволі низький, але коли я трапив в університет, я значно зняв його і почав підготовку до іспиту вже з узровнем середнім та інтермідіат. Скільки часу ви рихтувалися до іспиту і як? Я рихтувався до іспиту мосно 10-2 тижні до самого часу іспиту, але почав підрихтовку, ознайомлення зі структурою тесту, з основними накірунками, куди притягнути увагу, десь за 2 місяці. Яка секція тесту поздавалася найбільш складною для вас і чому? Ну, найбільш складною для мене особисто була частка, присвячена розмові, це speaking, тому що в мене не було великого досвіду зносину з носьбітами мови, і це було дуже складно собі примусити себе розмовляти з комп'ютером. Які поради ви можете дати жадаючим здати тест TOEFL? Мені подається, що важливим моментом є метанакерованість, як не дивно, моцна підрихтовка, користання шматликими підручниками, які можна знайти в інтернеті, і користатися можливостями програм, які допомагають здати, наприклад, opportunity.